Але майже 98% протоколів. У лідерах залишається Народний фронт. За нього проголосували більше 22% виборців. У блоку Петра Порошенка на 0,5% менше. У Самопомочі 11% підтримки виборців. Опозиційний блок набрав 9%. Також 5% бар'єр долають Радикальна партія і Батьківщина. Свобода лишається за бортом парламенту. Голова ЦВК Михайло Охендовський сподівається, що вже сьогодні увечері отримують 100% попередніх результатів виборів. Блок Петра Порошенка вже передав Народному фронту і об'єднанню «Самопоміч» свій проект коаліційного договору. Про це повідомляють у прес-службі блоку. У документі у півсотню сторінок пропонується разом працювати над 13 реформами. Зокрема, йдеться про зміни судової, правоохоронної систем та антикорупційного законодавства. Президентська партія акцентує на децентралізації, реформі держуправління і очищенні влади, а також реформах систем безпеки і оборони у підприємництві, енергетиці та ЖКГ. На Луганщині ніч минула без обстрілів, а в Донецькій області проросійські бойовики продовжують напади на українських військових. Як повідомили в прес-центрі АТО, терористи за ніч двічі атакували Донецький аеропорт і позиції сил АТО в районі селищ Міус, Чернухіно, Нікішине та Черненко. Втрат серед військовослужбовців немає. На півдні зони антитерористичної операції ситуація залишається динамічною. Бойовики продовжують обстрілювати наші позиції, зокрема в районі населеного пункту Черненка. В той же час бойовики двічі обстріляли наші підрозділи в Донецькому аеропорту, а також в районі населених пунктів Міус, Чернухіна та Нікішина. Сили АТО завдають удари у відповідь, якщо у зоні ураження немає мирних мешканців. У районі Донецька розгорнута об'єднана бригада російських військових та бойовиків. Про це повідомляє координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. За його інформацією, підрозділ має на озброєнні кілька десятків одиниць бронетехніки та до 30 артилерійських систем. Активізувалися диверсійно-розвідувальні групи бойовиків за межами Донецька на територіях, підконтрольних українським військовим. А біля Савур-Могили у бік Тельманового пройшла колона техніки і танків російсько-терористичних угрупувань. Скупчення їх сил зафіксовані в районі Стаханова та Слов'яно-Сербська. А на півдні з району Новоазовська у бік Маріуполя прямує батальйон підкріплення з кадирівців, осетинів та російських казаків. У мережі з'явилося відео з черговими збройними сутичками між бойовиками в так званій ДНР. Зйомку камер спостережень виклали в інтернеті з підписом «Безпреділ Петровського підрозділення Оплот». На ньому дві групи бойовиків не можуть поділити територію. Спочатку вони побилися між собою, потім погрожували зброєю і розправою. У Донецьку такі видовища – не рідкість. Напередодні на території анексованого Криму помітили велику колону військової техніки, яка рухається на північ півострова. Очевидці зняли на відео і виклали у Ютуб, як два десятки БТРів їхали в одному потоці зі звичайними легковиками. Колона під російськими та андріївськими прапорами рухалася у бік континентальної України. Сьогодні опівдні Кабмін збереться на засідання під головуванням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Напередодні очільник Мінфіну Олександр Шлапак заявив, після формування нового уряду в Україну навідається місія Міжнародного валютного фонду. Говоритимуть, за словами Шлапака, про збільшення програми кредитування і пришвидшення видачі нового траншу. Увечері у Брюсселі розпочнеться тристороння зустріч Україна-ЄС-Росія щодо поновлення поставок російського газу. Нагадаю, під час попередньої зустрічі домовилися, що 29 жовтня підпишуть угоду на строк до 31 березня 2015 року про поставки газу і умови оплати, включно з оплатою боргу. Визначили зимову ціну для України – $385 за 1000 кубів. До кінця року Україна хоче закупити до 4 мільярдів
мільярдів кубів. Заплатити потрібну суму 2 мільярди євро, допоможе Євросоюз. Про це повідомили депутати правлячої партії Християнсько-демократичний союз в німецькому Бундестазі. А в Єврокомісії обіцяють подвоїти зусилля, аби газові перемовини завершилися успішно. Щоправда, скільки вони триватимуть, поки невідомо. Європа не змінила режиму санкцій проти Росії, адже в ЄС не бачить підстав для такого рішення. Таких висновків дійшли посли країн-членів Євросоюзу на засіданні Комітету постійних